Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжимо тему каверів, які, на мою думку, отримали популярність більшу, ніж оригінали. І почну я одразу, мабуть, з козирів. Металіка «Whiskey in the Jar». В Ірландії існує окремий вид народних пісень. Це щось середнє між повстанськими і розбійницькими піснями. І от саме однією з цих пісень є пісня «Whiskey in the Jar». Існує безліч кавер-версій цієї пісні, але, на мою думку, максимально комерційно успішною є версія саме «Металіки». Не буду далеко відходити від теми народних пісень The Animals – House of the Rising Sun. Ніхто достеменно не знає, коли і ким була написана ця пісня, але перший запис датований аж 1933 роком. All in this world goes around. В червні 1964 року гурт The Animals записує власний кавер цієї пісні, яка миттєво робить їх популярними. White Stripes – Jolene. Знову купа каверів і знову лише один фаворит. В оригіналі трек вперше записаний в 1974 році американською кантрі-співачкою Долі Партон. В 2000 році White Stripes записують власний кавер цієї пісні, але, на мою думку, набагато цікавішим є версія саме Live 2004 року. Whitney Houston – I Will Always Love You. Пісню створила все та ж Долі Партон в 1974 році. Долі записувала різні версії пісні, отримувала різні нагороди, але й близько не наблизилась до успіху версії Вітні Х'юстон. Справжній бестселер 1992 року. Два тижні поспіль перше місце в чарті Білборд. Греммі 1994 року. 17 разів альбом з піснею отримав статус платинового і звання найбільш комерційно успішного саундтреку взагалі в світовій історії. А зараз приготуйтесь ті, хто 15 років тому носив стіли і скуповував всі чорні речі. Зараз у вас буде приступ ностальгії і непереборне бажання переслухати ранні альбоми цього гурту. А мова йде про гурт Хім і їх кавер на пісню Кріса Айзека «Wicked Game». Оригінал пісні був вперше виконаний ще в 1989 році, але популярною пісня стала лише через 3 роки після того, як Девід Лінч використав пісню в якості саундтреку до свого фільму. В другій половині 90-х маловідомий на той час гурт Хім записує власний кавер, який миттєво робить їх популярними. Згодом їхні альбоми стають платиновими, золотими, і, на мою думку, саме цей кавер вніс величезний вклад в те, що гурт став популярним. Пиши свої приклади відомих каверів в коментарях під цим відео. В описі до відео я прикріплю посилання на першу частину відео про кавери, і я там прикріплю. Всім дякую за перегляд. Бувайте!